16 годину 30 липня у Смілянському міськрайонному суді було призначено підготовче засідання у справі про службове підроблення. Обвинуваченим у ній є міський голова Сміли Олексій Ципко. Мова йде про 78-му сесію Смілянської міської ради, що більш відома як нічна. Відбулась вона ще 23 листопада 2018 року, і не всі депутати тоді змогли потрапити на це засідання. В зв'язку з цим написали заяву в правоохоронні органи. У підготовчому судовому засіданні кримінальне провадження по обвинуваченню Ципко Олексія Олександровича за частиною 1 статті 366 та частиною 1 статті 351 Кримінального кодексу України. Тож на судове засідання в призначений час з'явилося декілька депутатів, що проходять у справі як постраждалі. Олексій Ципко у судове засідання не з'явився. А Ципко теж не з'явився, да? Ципко. Він же ж за весь город відповідає, що ви хочете? Володимир Андрійович, да? Що ви подаєте до суду, будь ласка? Я клопотання, щоб взяти копія розпорядження про перебування відряджень і клопотання на більш пізню дату в зв'язку з тим, що обвинувачений перебуває відряджені за межами Черкаської області в місті Києві. Надано копію розпорядження міського голови від 29 липня 2020 року за номером 366В про відрядження Ципка наступного змісту. Відповідно до пункту 20 частини 4 42 закону України про місцеве самоврядування в Україні відбуваю відрядження до міста Київ терміном на одну добу 30.07.2020 року. Виконання обов'язків міського голови з питань виконання комітету покладається на самому відповідальність. Свої думки з приводу продовжувати чи ні судове засідання без обвинуваченого висловили всі учасники процесу. Зрозуміло, що в відповідності до статті 314 Кримінального процесуального кодексу ми не можемо повноцінно розпочати підготовку судового засідання в сьогоднішньому процесі, але хотів би зауважити те, що на наступне судове засідання, якщо прибуде до нас обвинувачений, то, скажімо так, роз'яснити йому вимоги поважності причини явки, бо я так розумію, що на кожне судове засідання він може собі робити такі відрядження і не прибувати. Підтримайте думку прокурора. Правильно? Дякую. Наступні, будь ласка. Нікіченко Ольга Петрівна, ну вважаю, що розпорядження, те, що міський голова зараз у відрядженні, він є в місті, тому я ще вважаю, що можемо розпочати, чому б не знайомитися з матеріалами справи. Я, Цабалов Сергій Васильович, згідно чинного законодавства. Дякую. Можна розпочати, прослухати. Дякую. Вважаю, що без обвинуваченого і без трьох потерпілих ми не можемо розпочати судове засідання, тому що будуть порушені їх права. І, зокрема, в КПК зазначено, що підготовче засідання відбувається за участю обвинуваченого, потерпілих, тому без них неможливо. У зв'язку з відсутністю обвинуваченого та частини постраждалих засідання суддя вирішив не розпочинати. Володимир Прилуцький призначив дату наступного підготовчого засідання на 24 вересня на 13:45. Депутати, що були присутні у залі суду, піддали сумніву причини відсутності Олексія Ципка. Ми тільки що були повідомлені в залі суду про те, що міський голова не може дістатися до суду в зв'язку з відрядженням, хоча ми всі спостерігали з 10 години і до 12 години міський голова був у місті. Стояв перед людьми на площі. Я думаю, що це вже не депутати кажуть, це вже півміста, як і то його бачило. Ми дізналися, що він у відрядженні, тобто ми зрозуміли, що на 15:30 сесії вже теж не буде. Але ми ще не повідомлені, тому я думаю, що сесія не відбудеться. Щодо того, що от суд не відбувається, це поважна причина, що ви знаєте, що він у місті, а суд... Ні, це не поважна причина. Ми зараз виступаємо як потерпілі, але на сьогоднішній день ви чули думку адвоката, його це примикав Володимира Андрійовича, що міський голова у відрядженні. Тобто це затягування справи, да, вважаєте? Так. Да.